Друзі, вітаю вас. Традиційна програма «Діалоги» в ефірі. І сьогодні спілкуюся із гостем, доля якого мене особисто неймовірно вразила. Я думаю, що сьогодні це трапиться і з вами. Що ж, сьогодні в нас в ефірі Вадим Свириденко, уповноважений президент України з питань реабілітації учасників бойових дій. Вітаю вас. Доброго дня. Дуже дякую, що ви до нас прийшли. Дякую вам, що запросили. Розкажіть взагалі про ваш візит до Закарпаття. До чого його приурочили? Ну, взагалі, скажімо, це не перший мій візит. У 2014 році був такий один із візитів, коли я пішов звідси в АТО. Це у складі 128-ї бригади. Такий нелегкий шлях був. Це третя хвиля мобілізації. Прийшов своєю елітною бригадою, отримав поранення, пройшов важку реабілітацію, а зараз я дійсно повноважний президент з питань реабілітації учасників бойових дій. І сьогодні в країні дуже важливе питання постало. Це ми вибираємо президента. Так. Ну, я скажу, мабуть, тут не тільки як уповноважений президента, а як і ветеран АТО. Для мене дуже важливо, хто завтра буде як президент, а особливо головнокомандуючий. Тому що от у нас 39 кандидатів. А все-таки, от я слухаю, що інші кандидати кажуть, більше 30 – це проросійські. Це тобто ті, які завтра будуть дивитися на Схід. Дивитися і робити все те, що оті здобутки, які ми отримали за ці 5 років, вони будуть їх знівельовувати, і щоб їх і не було. А це наша армія. Це наша армія, це те, що було у нас і в 2014 році майже не було. Вона була настільки слабка. От я пам'ятаю взагалі цей період. Армія слабка, економіка наша заблокована Росією, тому що більшинство ми все-таки працювали через Росію. Бюджет там мізерний, бо хто в цей період захоче взяти президентство? Петро Олексійович це взявся, ви знаєте. До речі, якщо повертатися до 2014 року, ми знаємо, що вас мобілізували, і ви там, я так розумію, як військовий медик, так? У мене дві освіти. Перша – це фельдшерська, медична і економічна. Ну, так як я строкову службу ще проходив в складі прикордонних військ, і я фельдшером був, тому я записаний як фельдшер. І коли мені зателефонували, спитали, ви прикордонний? Кажу, так. Ви медик? Да. Кажу, у нас так не вистачає медиків. Нам так вони потрібні. Кажу, якщо потрібні, я йду. Ну і саме у нашій 128-й бригаді, у складі цієї бригади, так, ви брали участь у боях, стояли за нашу країну. І у 15-му, знаю, що ваша бригада потрапила в оточення. Так, тоді ж і були ваші перші поранення, перші от ті складні контузії. Нелегкий час прийшлося пережити. Два поранення. Потім, коли наша колона вже виходила з пораненими, спочатку БТР, в якому я їхав, не їхав на міну, я отримав контузію дуже важку. Через 15 хвилин, коли нам повідомили сісти в Урал, тому що дійсно колона була розбита, у нас їхало два БТР, КАМАЗ і Урал, і ми потрапили в засідку. Ну, таки ніч була, складно було, надзвичайно складно. І вже коли ми сіли в Урал, Урал також наїхав на міну, це була ще одна дуже важка контузія. Ну і потім так стало, що я протягом 4 ночей знаходився в розбитому Уралі при 25 градусах морозу. А як вдалося вціліти? Це ж неможливо, це нереально. Ви знаєте, от мені це питання задають, я не можу відповісти, чому, як. Але ну, те, що зараз спілкуюся тут, кому дякувати, мабуть, всім. Всім своїм рідним, всім, хто за мене молився, вболівав, хотів. Важко, не знаю. Не можу відповісти. Не можу. Розкажіть про те, що трапилося потім. 4 дні ви були за таких жахливих умов. Все ж таки ви живі. Я потрапив в полон. Тоді була, я десь протягом дня знаходився. Зранку мене знайшла розвідка, передала, що знайшли важко пораненого. У мене вже було тоді кінцівки відморожені. І ввечері за мною приїхала швидка допомога з Дніпра. Тобто домовились, щоб мене віддали. Спочатку я в Дніпро потрапив, звідти я був. Літаком мене переслали, перевезли в Київ, і в опіковому центрі мені вже був такий остаточний вердикт ампутування кінцівок. Становище було, чесно кажучи, жахливе.
насправді. Але моя дружина в той момент вагітна, вона просто... Це мій герой, насправді. Коли вона ввечері вже знала про таке нещастя, але жодного не подала, посміхалася. Просто, ніякої емоції не видавали. А на ранок вже знав я, коли лікарі... Там одна лікар казала мені, ти маєш жити за тих, хто загинув, в тебе буде все добре, живи і роби так, щоб було іншим добре. Знаєте, це були перші такі зерна, які дали мені дійсно надію і от розквітли. Ну і так, і врешті ви себе опанували, ви зараз бігаєте десятки кілометрів, піднімаєте штанги, ви просто надихаєте інших не здаватися. Це дуже важка робота насправді. Ви знаєте, можливо, мені ще десь повезло, тому що на той момент був такий проєкт американський. Нам запропонували летіти в Америку, проходити там реабілітацію. Я протягом 8 місяців дійсно проходив реабілітацію в Америці, де мені зробили спортивні протези, показали, як треба реабілітовувати людей, як психологічно, так і фізично. І у мене було дуже велике бажання. Реабілітація – це ж не тільки фахівець, це ж не тільки якась споруда, а це і бажання людини себе відновити дуже велике. Я дійсно вже тоді і плавав, і бігав по 5 кілометрів, і мені запропонували представляти Україну на марафоні морської піхоти. Так. Да, я тоді вперше подолав, скажімо, не вперше, це вже були на змаганнях. 10 кілометрів, я тоді зайняв перше місце в своїй категорії, і таки підняли дуже високий резонанс, в нашу Україну на високий штабель. І це було приємно, це був такий поштовх, щоб такі проєкти робити в Україні і розвивати. І коли я вже прилетів в Україну, нас нагороджував Петро Олексійович Порошенко, тоді мені було запропоновано стати повноважним президентом, щоб дійсно розвивати ці проекти, розвивати реабілітацію. І зараз ми це робимо. І в нас вже стільки гарних хлопців, наших військових, які дійсно пройшли цю реабілітацію. Ну, у мене, наприклад, легендарна людина, це наш Саша Дармороз з Хмельницька, який, втративши зір, втративши кінцівку, він бігає зараз на спортивному протезі десь по 10 кілометрів. Це неймовірна людина. Він ще діючий, зараз психолог. Він в своєму будинку створив реабілітаційний центр. Він зараз приймає хлопців. Там зробив масажний кабінет, там ще фітобані робить. Це теж таки вмотивовано, але це ж все-таки система реабілітації, яку має створити і створює наша країна, а хлопці вже мають зробити для себе висновки, хоче він цим використовувати, це використовувати чи ні. Але тут мають пропрацювати наші фахівці. Ну так, зараз ви багато працюєте у напрямку реабілітації бійців, але що було тоді, що було кілька років тому, коли все тільки почалося, чи була наша країна готова до таких подій, чи була достатня кількість фахівців, котрі могли працювати із бійцями, інколи з такими травмами? Ну, ви знаєте, коли розпочалася війна, ніхто ж не готовий до війни спочатку. Був, і вже дійсно, коли почались великі складнощі, тому що і контузії пішли, і важкі поранення, і ПТСР, і сім'ї страждали, не тільки бійці. І стало питання відновлення бійців, особливо ще тих, хто побував в полоні. Це взагалі така важка група наших бійців. І почали не просто розвивати, а шукати фахівців, їздити за кордон. Нам потрібні були зміни і в законодавчій базі, тому що на сьогоднішній день ми зараз розробили закон, це реабілітація учасників бойових дій, куди входить і сімейна реабілітація. Зараз ми будемо цей закон презентувати, надіюсь, що скоро його приймуть, а це нам необхідно. У нас є закон по реабілітації, але все-таки це закон для цивільних людей, які отримали побутові травми, а військові травми абсолютно інше. І фахівці мають бути інші. І в цьому напрямку зараз вже протягом 2 років і наші вузи ведуть такі підготовчі процеси. І нам тут допомагає і за кордон, і Канада, Литва, Австралія, Trusty Fund НАТО в цьому напрямку дуже нам допомагає. Ну, колосально. І ви знаєте, ми йдемо дуже дійсно такими швидкими кроками.
Тому що якщо зрівняти реабілітацію 2014 і сьогоднішнього року, це дуже великий прогрес. Ті країни, які це роблять десятиліттями, ну, ми робимо дуже швидко. І це завдяки тим реформам, яку нам дали. І я хочу подякувати Петру Олексійовичу, який дійсно дав мені ці повноваження. І я дійсно не сиджу вдома, я роблю все. Я не можу зараз воювати, не можу допомагати там, на фронті, але я можу все робити тут, щоб відновлювати наших хлопців, наших бійців. Добре, а тоді розкажіть, будь ласка, чи належним чином фінансується це питання із боку держави, як взагалі із цим? Ви знаєте, фінансується непогано. На сьогоднішній день у нас вже відкриті 3 реабілітаційні центри. Скажімо так, 2 вже відкритих. Це Клевань, Рівненська область, де відкрито по нейрореабілітації, потужний великий реабілітаційний центр. Це для людей з ампутаціями військових, це Ірпінь. І у нас ще була програма по указу президента, де відкрита в кожному військовому шпиталі Великої Вітчизняної війни. Це обласні шпиталі, щоб там було, в кожному цьому було відкрито реабілітаційний центр. Це теж вкладання коштів, закупівля обладнання, тобто воно розвивається. І зараз ще, до речі, хотів ще сказати, що скоро буде відкрити в Львівській області теж ще один реабілітаційний центр. Тобто весь час це питання підтримується. Гроші тут не жаліються абсолютно, тому що тут життя людей йде. Ми знаємо вже дуже багато випадків, де йдуть самогубства. І це, я вважаю, це все-таки ми не додивились, не допрацювали. Але працюємо над цим питанням, на жаль. Якраз стосовно цього, наскільки я розумію, що медична допомога фізично дуже важлива, але психологічно не менш. Якщо говорити про це, як думаєте ви, і які, можливо, є методи? Я знаю, ви в багатьох інтерв'ю говорите про те, що спорт – це один із тих методів, котрий може допомогти не тільки і фізично, а й психологічно також. Так. Як, власне, трапилося з вами? Ну, насправді так. Ви знаєте, це можна ще казати іще з ліжка, коли я лежав в піковому центрі. От лежиш і думаєш, ну, невже вже ніколи не побіжиш, не підеш, не попливеш, а тут тобі приходять, дають таку нагоду, і ти робиш перші кроки. Спочатку дійсно це перший крок, потім 10, через палату, потім йдеш через весь коридор, ти проходиш свої перші декілька кілометрів, і ти розумієш, що ти це можеш робити, а тобі потім дають механізм, і ти біжиш, дійсно, вже бігаєш по перші, я пам'ятаю, перші 200 метрів, коли я пробіг в Америці, я просто не вірив. Я не вірив, що я пробіг, мені аплодував, ну, всі реабілітологи аплодували. Я почав дійсно ще потужніше тренуватися, мені цього хотілося. І я розумів, що це та програма, яка допомагає мені і допоможе іншим. Тому що ми ж не тільки йдемо на якісь змагання, нам треба в людині започаткувати те відновлення і ту віру в собі, яку він хоче пройти. Наприклад, до змагання він показав свої результати, показав, що він себе вже поборов свої рани. Тому що людина дійсно спочатку себе бореться своїми ранами, а потім йде далі. Він робить свою поведінку такою структурною. Якщо ви хочете, наші хлопці з важкими ранами одружуються. Є дітки, навчаються і становляться професіоналами і фахівцями. І це дійсно, це бойові хлопці. І це приклад неймовірний для інших. Ось, тому що коли я багато спілкуюся за кордоном, розповідаю, то вже фахівці їдуть до нас, вже брати наш досвід. Серйозно? Не всі країни, всі такі воюють і мають такі поранення. І вони хочуть передати свій досвід і хочуть ще самі навчитися. Все-таки з психологами, ще трошки важкувато. Ну, скажімо, знов-таки не так, як в 2014 році, коли біля мене сиділа психолог перший і плакала, коли я розповідав історію. А я кажу, ну що мені тепер робити, що мені тепер розповідати, тепер мені тепер тебе треба рятувати. І з тих пір я теж займаюся психологами, роблю все для того і спілкуюся, щоб наші психологи були готові до таких травм. Тому це неймовірна робота всіх наших відомств.
Розкажіть, будь ласка, чи у разі потреби до вас можна якось звернутися? Так, так. Ви знаєте, я абсолютно не закритий. Я ж не тільки по реабілітації працюю. І, ну, слава Богу, зараз я вже Міністерство ветеранів, і до них можна. У мене є офіційна сторінка на Фейсбуці «Свериденко Вадим», де можна писати питання, телефонувати. Я в доступності. І ви знаєте, в мене таке відчуття, що вже всі атовці знають мій телефон насправді. Телефонують всі. Якщо я навіть не взяв слухавку, бо я багато спілкуюсь, багато перемов, то візьмемо, можуть взяти мій помічник, або я пізніше зателефонувати. Телефонуйте, ми жодне питання не залишимо без відповіді. Якщо ми не можемо відповісти, ви знаєте, в мене цей ще, мабуть, відпрацювалося ще з Америки, коли ми відпрацьовували деякі питання, от що ти робив до війни і чи ти хочеш зараз займатися, то американці, навіть не знаючи відповіді, вони казали так: окей, ми твоє питання зрозуміли. І тоді вони забирали цілі консіліуми, тому що це теж психологічна допомога. Вони не можуть бійця вразити. І в них вийшло. Це те саме зараз кажу. Добре, ми твоє питання розглянемо, передаємо відомству. І обов'язково з тим, щоб це питання довести максимально до кінця. Ви не уявляєте, як це теж інколи нелегко, тому що вирішення деяких питань – це залежить від законодавства. А законодавство так важко і нелегко, воно все-таки повернути його, розвернути. Тому зміна деяких питань потребує часу. Буває навіть і рік, і півтора. Ну, от я ж кажу, законопроект по реабілітації ми вже протягом 2 років це робимо. Бо це робить не одна, не дві людини, це багато відомств робить. І це такий, і ми працюємо із Мінобороною, Нацгвардією, Міністерством охорони здоров'я, де всі-всі відомства працюють. Будь-яким чином допомогти. Що ж, я дуже надихнулася, чесно, вами. Ви мене так змотивували. І дякую за те, що ви прийшли. А ми, до речі, приїздимо сюди інколи на змагання. Того року ми були тут і проводили реабілітацію. Волонтери допомагали. І такі на гірських велосипедах їздили наші хлопці. Вони неймовірно були щасливі, що сюди потрапили. Приходьте на наші змагання, мотивуйте ще більше, приводьте хлопців. Спорт і дівчата, вони піднімають настрій всім і мотивують до життя. Одружуйтесь, народжуйте українців. Майбутнє за вами, майбутнє за нами. І підтримуйте Україну. І обов'язково не давайте, щоб наша Україна стала на коліна. Ми все зробимо, щоб вона була квітучою і єдиною. Дякую вам дуже сильно. Ну що ж, ми сьогодні спілкувалися із Вадимом Свериденко, повноваженим президентом України з питання реабілітації учасників бойових дій. Запис нашої розмови шукайте на нашому каналі в YouTube телекомпанії М-Студіо. Ну і, звісно ж, залишайтеся разом із нами.